Майже 70 прикордонників з сучасним екіпіруванням, пересувним тепловізійним комплексом та автомобільною технікою приїхали на Закарпаття. В першу чергу їх направлять на ділянку кордону поблизу Солотвина, де минулого тижня відбулася збройна сутичка між контрабандистами, як твердить голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Загалом це вже друге підсилення Мукачівського прикордонного загону за цей рік. Деталі розповість Роман Сов'як. Біноклі. Роман Андрущук – прикордонник, що входить в одну з груп швидкого реагування. Він – спеціаліст з резервів голови Держприкордонслужби. Таких бійців відправляють по всій країні на особливо важкі та проблемні ділянки кордону. Зараз військові приїхали на Закарпаття. З собою привезли сучасну техніку, озброєння та навіть пересувний тепловізійний комплекс. У нас з техніки Volkswagen Amarok для розміщення особового складу в кількості 5 військовослужбовців і штатна зброя, автомат Калашникова, набої, тепловізори, біноклі, засоби спостереження. Це все нашого підрозділу для того, щоб ми могли швидко зреагувати на зміни обстановки на будь-якій ділянці державного кордону. Керівництво Мукачівського прикордонного загону твердить, порушників стало більше, відповідно важче працювати. Все частіше зелені берети ловлять контрабандистів, особливо на українсько-румунській ділянці кордону. У нас на даний час відмічається активізація протиправних елементів на українсько-румунському державному кордоні щодо переміщення тютюнових виробів. За 8 місяців цього року нами було затримано в 205 випадках затримано більше мільйона пачок цигарок. Якщо брати зрівняти з аналогічним періодом минулого року, то таких затримань було тільки здійснено в 113 випадках. І це близько 900 тисяч пачок цього року. Тобто, навіть самі факти затримань вже свідчать про те, що йде активізація. Прикордонники повідомляють, підсилення планові, але через нещодавню стрілянину у Солотвині, начебто через контрабандну діяльність, групи швидкого реагування прибули швидше. Причина конфлікту – це попередньо заборгованість за сигарети, які були взяті з Мукачева, але з якоїсь причини не вдалося їх переправити в Румунію, тому за них не віддали гроші. Ці посилення у нас планові, але деяка зміна криміногенної обстановки в прикордоні в деякій мірі вплинула на ці моменти, і резерви прибули трошки раніше, ніж планувалося. Зараз додаткові сили прикордонників вже прибули на місця дислокації. Скільки саме вони перебуватимуть на Закарпатті, невідомо. Ця інформація, як і точне місце роботи груп швидкого реагування, тримають у секреті. У Мукачівському загоні розраховують, що це підсилення дозволить, якщо не повністю викорінити контрабанду, то хоча б суттєво підрізати крило злочинцям.